Перший тиждень війни всі просто думали, де достати броніки, там, ну, всі працювали на логістику, на координацію, на приймання людей, але вже через тиждень ми зрозуміли, що житла нема, що це одна з основних точок болю. Ми якби архітектори, дизайнери, урбаністи, і на сьогоднішній день ми будуємо житло для внутрішньопереміщених осіб. Це Назарчик, він нас архітектор і менеджер проєкту готелю на Макухи разом з Юлею, яка наша графічна дизайнерка і проєктна менеджерка. Це супертім. 24-го почалася війна, ми в паніці сидимо в новинах, гортаємо стрічку. Ти розумієш, що ти супер бездієвий, не знаєш чим зайнятися. І ми так ще подумали, згадали про гуртожитки, що по-любому десь має бути гуртожиток, який закинутий. І все, ми десь на наступний день пішли і почали то все шкребати. Наш офіс знаходиться на території такого проєкту «Промприлад реновації». І зараз у нас на повній швидкості будівництво відбувається. Тут ще, ви бачите, ще два корпуси. От в цьому корпусі знаходяться якраз наші майстерні. Майстерня по роботі з деревом, майстерня по роботі з металом. І там позаду ЧПК-станки, тобто фрезер, лазер, такі станки, які комп'ютером управляються. А оце модель промприладу. Тобто ми щойно були на терасі отут і дивилися в цю сторону. А йдемо ми куди? Ми зараз вийдемо. Йдемо так сюди, і через дорогу там садочок, який ми зараз відновлюємо під житло для переселенців. Ой, а йдемо ти зі мною на садок. Пішли ще раз. Це наша проджект-менеджерка по садку, а Таня – от архітекторка, дизайнерка, моя сестра. Йдемо зі мною. Куди? Вже? Садок, да, вже. Тут було таке коридорне планування, де був якийсь один санвузол на фланг. Зараз ми перепланували так, щоб кожних 2-3 кімнатки мала свій санвузол. От, це знову ж таки квартира, велика кімната, маленька кімната і добрий день. Отут зона з умивальниками і окремо душ і туалет. У нас на всі наші об'єкти меблі роблять місцеві підрядники. Це легко змонтувати, легко розібрати, перевезти. Тобто оцей верх з ламелями він знімається. От такі залишаються стовпчики. 6 стовпчиків. Це ви самі все придумали? Так, ми мали прям внутрішній воркшоп по проектуванню меблів саме під потреби ВПО. Ну, нам не просто, як жінкам в такій досить маскулінній сфері працювати. Це архітектура, це будівництво, це міське планування. Ти заходиш на будову, ну, ніхто навіть припустити не може, що ти вмієш щось якби робити руками, особливо те, що пов'язано з такими важчими будівельними роботами. Ну, насправді, там більшість нашої команди, ми всі вміємо працювати з деревом, варити метал і, ну, перших 2 місяці ми кожен день ми були на будові і ми це все робили. Ну, в якийсь момент вже, коли якби і об'єктів стало більше, і команда розширилася, вже прийшлося перейти в офіс, хоча ми дуже-дуже скучаємо за будовою. Ми приїхали на станцію, де переобладнують автобус з такого цивільного нормального автобусу в автобус для медичної евакуації. Hallo, Liebe! Hi! Ihr seid so gut ausgestattet! Oh. So, this is Chris. Can we go inside? Of course, you can go wherever you want to.
Кріс з Німеччини, вона дизайнер. Ну, сьогодні переоблаштовує автобуси в Україні з нами. This bus was just for transportation for people. We bought it for a few thousand euros. And so we took all the old things out and we were welding all the systems for the medical devices and did something like that. So we could turn and we changed the seats. Що була ідея працювати тут над цією переробкою, а не в Німеччині, бо і залучати локальних людей до роботи, і трошки краще відчувати потребу, ніж будучи в Німеччині. На сьогоднішній день є багато ресурсів. Звичайно, треба мати вміння працювати з міжнародними грошима, бо це якби і звіти, це правильні аплікаційні заявки, це включає в себе знання, ну, хоча б англійської, а ще краще там інших мов. І з перших днів ми почали писати заявки якраз на житло, але перші гроші зайшли десь через 5 місяців. Тобто весь цей час ми більше покладались на своїх друзів, на спільноту, на волонтерів. У нас якась така команда, ми кожну кризу переживаємо в плюс. У нас почалась корона, ми виросли, почалась війна, ми виросли. Ну, для нас це, ну, в мене таке враження, що ми весь цей час готувалися для того, щоб робити те, що ми на сьогоднішній день робимо. Тобто, все-таки, хоч ми і архітектори, і ми ніби будуємо, але взагалом я вважаю, що ми робимо культурні зміни. Це про оце спільне творення, про дотичність, і мені здається, що така мета, напевно, показати українцям, що ж ми можемо всі разом спробувати, покайфувати, зробити ще.